Поліція розслідує гучне вбивство у Черкасах. У центрі міста розстріляли бізнесмена, якого пов'язують із діяльністю кримінальних угрупувань. За інформацією поліції, його доправили до лікарні, але медикам врятувати життя чоловіку не вдалося. За даними свідків, вони чули у кондитерській стрілянину. Потім із закладу вибігли троє осіб у масках та в чорній формі з автоматами і втекли на автівці «Шкода». Силовики оголосили план перехоплення «Сирена». Вони знайшли спаленою машину, на якій поїхали зловмисники. На задньому сидінні виявили автомат, із якого, ймовірно, і стріляли у бізнесмена. Самих нападників шукають. У Бердянську стався вибух у житловому будинку. Він зруйнований повністю. Пошкоджені ще 4 будинки, розташовані поряд. Постраждали 2 людей. Господаря оселі, в якій стався вибух, з-під завалів витягнули рятувальники. Його доправили до лікарні. Також травмувався випадковий перехожий. Від госпіталізації він відмовився. Спеціалісти з'ясували, що через витік газу в будинку стався хлопок газоповітряної суміші, повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій. У Києві 17-річна дівчина ледь не зірвалася із балкону на 25-му поверсі. Її врятували поліцейські. Небайдужий свідок повідомив поліції, що на краю загального балкону багатоповерхівки сидить дівчина, звісивши ноги вниз. Двоє патрульних негайно приїхали на місце. Дівчина плакала і не хотіла з ними розмовляти. Сказала, що вони не психологи, а потім ледь не впала вниз. Поліцейські підхопили її і забрали з балкону. Вона зізналася, що в її родині є проблеми, і вона через це дуже переживає. Невдала вилазка. В Одесі поліцейські затримали банду грабіжників-іноземців. Ті попалися на гарячому. Двоє злодіїв полізли до будинку, троє залишились чекати у машині. Крадії поцупили цінні речі, ювелірні вироби, аж раптом зрозуміли, що господар у сусідній кімнаті. Злочинці кинулися тікати, але правоохоронці усіх 5 затримали. Тепер вони можуть сісти за ґрати на термін до 6 років, повідомляє поліція.